Нові меблі у дитсадках, термомодернізовані фасади у школах. У Невотрудівській територіальній громаді інфраструктурні проєкти реалізують у закладах освіти. І викладачі, і діти кажуть, такі трансформації вперше за роки незалежності України. Перетворення бачила наша Анастасія Вільхова. Осінь, осінь вже прийшла. Йдуть дощі, нема тепла. Про яку перероку я тільки що розказала? Ось за такими новенькими партами наразі тепер готуються до школи вихованці дитсадка «Сонечко» в Ниві Трудовій. Старі столи, яким зо 30 років, пішли в небуття. Нам Нивотрудівська громада закупила ось такі гарні, зручні парти. Ми дуже задоволені, що нам допомогла громада, і зараз ми користуємося ними. До «Сонечка» ходять понад 70 дітлахів. Наразі парти зі стільцями оновили у двох групах садочка – у найстаршій та наймолодшій. Так як дитячий садочок у нас функціонує з 80-х років, то деякі меблі вже були застарілі. Сільська рада прислуховується до наших побажань. Поступово поновлюються меблі. Про дітей, які вже здобувають знання у школі, громада теж дбає. У триповерховій Нивотрудівській школі замінили майже 300 вікон та утеплили стіни за технологією вентильованого фасаду. Це дозволяє суттєво зекономити на опаленні. Крім того, полагодили дах. Зараз навколо монтують новий паркан. У школі навчаються майже 400 учнів. Половина з них мешкає в навколишніх населених пунктах. За ці роки, за часи децентралізації, це на протязі останніх 5 років, виділені колосальні кошти на модернізацію школи, це енергоефективність, це забезпечення учнів меблями, партами, комп'ютерною технікою. От. І ми маємо на сьогодні таку гарну школу, яка в нас знаходиться в центрі села і є прикрасою нашого села. У громаді переконані, інвестиції в культуру повернуться творчими здобутками. Серед адресатів допомоги і Нивотрудівський будинок культури. Зазвичай на свята його зала повна. Нещодавно в закладу замінили крісла. Тепер у планах оновлення даху. У нас найбільша проблема будинку культури – це тече крівля, перший і другий поверх. В цьому році ми надіємося, що ми зробимо цю крівлю. У складі Нивотрудівської територіальної громади 8 сіл. Серед них і Вільне. Там також приділяють неабияку увагу освітнім закладам. У місцевому ліцеї, де навчаються 120 дітей, цьогоріч оновили перший поверх. Як ми уходили з... В травні було не дуже гарно, а 1 вересня прийшли, були в захваті від цього всього ремонту, так неочікувано сталося все. В цьому навчальному році були виділені кошти на наш ліцей на перший поверх. Прекрасне освітлення, гарні стіни пофарбовані, сучасна підлога, і це має естетичний вигляд. Нивотрудівська громада створена у 2015 році. Навколо неї згуртувалося понад 4 тисячі мешканців. За цей час, кажуть у громаді, втілили більше інфраструктурних проєктів, ніж за всі роки незалежності України. Наша Нивотрудівська об'єднана територіальна громада вирішує в першу чергу питання дитячих закладів, питання освіти. Все робиться для того, щоб нашим дітям було комфортно, затишно в нашій громаді. Щоб в подальшому це були жителі, не просто жителі нашої громади, а люди з великої букви. І ми пишатимемося тим, що ми вклали зараз в них свою любов, а вони в майбутньому нам віддячать. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».